Це дві легенди. Два чоловіка, які роблять цей світ краще. Все. Генна Вітер причетний до цього, тому що ти ніколи не здаєшся, а йдеш у людей. Так має бути. Що ми сьогодні спільний проєкт Олега Винника, Михайла Поплавського і ТРК «Україна» до Дня Незалежності України. Любіть Україну, тому що вона найспівучіша.